Перший сніг під такою назвою презентували зимовий живопис на виставці у галереї «Ужгород». У експозиції 35 робіт закарпатських митців. Дуже часто відвідую різні виставки, театри. Ви знаєте, це те, що сьогодні надихає. І радість того, що ти приближаєшся до мистецтва, радість того, що ти бачиш якісь позитивні емоції, це надзвичайно сьогодні важливо. Ви знаєте, коли люди зараз говорять, що не треба нам виставок, не треба нам кіно, не треба нам ялинки, я рахую, що все треба, все, тому що це дозволяє нам зараз зберегти емоційний стан. А ще одне, підтримати наших митців, підтримати наших художників, які, ви подивіться, незважаючи ні на що, вкладають всю свою любов, всі свої мистецькі здібності. Дуже рада, що ми сьогодні бачимо такі гарні, свіжі краски. Я бачимо, що наступила зима. Я бачимо, що є життя і життя продовжується. За все, я є студенткою 6-го курсу живопису в Закарпатській академії мистецтв, тому я прийшла сюди за натхненням і підтримати наших викладачів. Ну і надихнутися, побачити, що таке сніг, бо в нашому Закарпатті його рідко можна побачити. Ну і, звичайно, побачити, що сніг зображають не таким холодним, а й теплим, що зима буває дуже різна. Майже три десятка живописців, членів Закарпатської організації Національної спілки художників України, представили свої роботи на розсуд поціновувачам мистецтва. Ідея «Перший сніг», чесно говоря, прийшла мені, я її назвав, всі підтримали, і бачите, результат не забарився. Дуже цікаві вирішення, дуже цікаві моменти, які можна завжди ставити перед собою і йти до якогось їхнього завершення. Створення атмосфери, яка нас оточує. Кожен художник по-своєму підійшов до цього вирішення. І не обов'язково це мусить бути на роботі зображений сніг. Це створення настрою якогось такого. Тому цим і цікава сьогоднішня виставка. Якщо навіть не буде по місту нормальної ситуації такої зимової, у нас в залах є. Тут є і, ну, це виставка така, це крок до різдвяної виставки. Наші митці справилися з цим завданням показати перший сніг. Є тут настрій такий, мені здається. Я думаю, що глядачі будуть задоволені. Є такі мотиви і більш абстрактного напрямку, і реалістичного, але всюди є перший сніг. Бажання такої очищення природи, підведення підсумків, і на майбутнє нові кроки з'являться, я думаю. Так що запрошую на виставку дивитися, радуватися першому снігові, як діти маленькі. Ну, а ми будемо творити далі. Відкрили експозицію урочисто. Зануритися у зимову атмосферу у виставкових залах галереї «Ужгород» можна протягом 2 тижнів. Стільки триватиме експозиція, поки митці готуються до різдвяної виставки.